На Дніпропетровщині, не дивлячись на всі перешкоди, стартувала посівна. Аграрії активно готувалися до цьогорічного посіву ранніх ярих зернових. Серед них ячмінь, горох, овес та пшениця. Фахівці закуповували зерно, обробляли його спеціальною отрутою від шкідників, придбали 120 тисяч тонн добрив та 40 тисяч тонн палива та впорядковували свою техніку до початку весняних робіт. За словами аграріїв, саме початок квітня є сприятливим для землеробства. Волога земля та плюсова температура повітря. Та й вже розпочалася вегетація рослин, і земля готова до посіву. Не дивлячись на те, що тривалий час була холодна температура, це зіграло на руку спеціалістам. Бо ґрунт накопичує вологу, яка є вкрай важливою для майбутнього врожаю. Сільгоспвиробники квапляться, аби не втратити час. За перші дні фахівці встигли вже посіяти 10%. З усіх рослин найбільше аграрії посадили ячменю. Всього в області планують засіяти ранніми ярими близько 154 тисячі гектарів землі регіону. До кінця квітня аграрії планують приступити до посіву пізніх ярих – соняшника та кукурудзи. Але коли саме – поки невідомо. Все залежить від погодних умов.